От зараз ми будемо намагатися потрапити в Лисичанськ. Ще за багато кілометрів ми вже одягаємо броню, щоб не повторювати минулої помилки і не вдягати броню в той момент, коли вже над головою свистять снаряди та міни. Бахає. Ну, зараз ми хоча й знаходимося навіть ще за Солідаром, це до Лисичанська багато-багато кілометрів, декілька десятків кілометрів. Але навіть звідси постійно чутно вибухи. Ну, тобто зараз це здебільшого війна артилерії, і постійно, кожного дня відбуваються артилерійські дуелі. Тому краще вдягнутися, аби не потрапити під якийсь снаряд чи міну. Ми починаємо рух. Чим ближче до Лисичанська, тим більше ознак війни. На горизонті палає НПЗ, на дорогах підбиті та розтрощені автівки. Це одна з так званих дорог життя до Лисичанська. І ти їдеш, чуєш зліва, справа, десь поодаль, десь ближче, постійні вибухи, це ніби і прильоти, і виходи. Тобто артилерія навкруги живе своїм активним життям. Ну, а наше завдання – потрапити в Лисичанськ і не стати частиною цього артилерійського життя. Місто зустрічає розбитими будинками, розбитими автівками, розбитим усім і постійною канонадою. Постійні вибухи та свіст снарядів над головою – це такий стабільний фон. Реально, от кожної хвилини, кожні дві хвилини щось вибухає, щось стріляє. І в таких умовах продовжують жити люди, живуть у підвалах, періодично ховаючись від обстрілів, живуть із малими дітьми. Смотрите, у вас детки есть. Да, есть двое. Двое. Вы не хотите выехать? А за что я там жить буду? И как я детей буду? Тут я хоть соседи поможут, что там дадят, а там чем? Тут мы кучай как-то. Ну. Дом сгорел. Детей спасали. С полпела ночи, 15 на 16, текали в 2 часа. Острелы прекратились, мы бежали. З дітками мали занса. Потім сюди прийшли у підвалі жити. Це питання я буду ставити всім, і більшість відповідає, що виїжджати, доки ще діяла системна евакуація, не стали, а тепер уже, мовляв, пізно. Це якийсь незрозумілий для мене фаталізм. Я і 14 здесь пережила. Да, була можливість виїхати, ну не виїхала. А зараз є у вас можливість? Ну, зараз ні, тому що немає евакуаційних автобусів. Виїжджати з ВСУ, как бы, теж немного опасно. Поэтому. Ну, так. Да. Та їхати треба деньги, ребята. А это прям... Катерина та її подруга Тетяна зараз готують їжу. Ось так. Це вже поліпшений варіант вогнища. На початку було просто відкрите багаття. Газу, як і електрики, в Лисичанську немає вже більше місяця. Крупи, от це, що давай гуманітарно, да, гуляш. Ну, зелень, ну, лук, морковка. Ну і чай, і все. Ну, часа два. Да, пока... Где-то так, ну примерно да, ну плюс, ну в принципе теоретически то же самое, что и дома на газу, только просто это костер. Ну кастрюля же, видите, как, ну, сначала да. Мы не могли вот это придумать. По факту, ну, на это надо почище, а мы на чистом огне. Бывает, продуктами помогают військові. Картошечка. Спасибо большое. Вот, рано бачили картошку. Да, було. да, спасибо. Будь ласка. Чем можем, допомагаем, звичайно, но як же ж, ну, маленькі діти, маленькі. То людей багато, ми мусимо допомагати. Але найважче з водою. Водогін, як виявилось, найбільш необхідна комунікація. Теж давно не працює. Один роднік, це ніше туди, і другий роднік. От мужчини йдуть, набирають в родники. Ну, це туди круто. А так, раніше воду давали, сьогодні на домтехніки пішли, теж по 5 літрів, і то ні, нету води. Вот. Это, ну, чисто, сегодня я пошла у ребят в СУшниках, попросила, ребят, дайте хоть на чай воды. Вот и 5 литров отлили. Кушать, ну крупы есть, но это готовить надо. Тож люди збирають дощову воду. Звісно, якщо є дощ. Його, до речі, доволі давно не було. Это наши ребята умельцы.
Ага. Вот видите, как придумали. Труба была опущена, они ее подняли, теперь со шланги, ну, ждем дождя. А то жалко было, вода уходит, мы черпали ее так. Тетяна показує санітарну гордість двору. Вот душ, пожалуйста, ребята сами сделали кабинку. Ну, каждый со своей водой заходит, вот-вот душ. Жінка теж не захотіла евакуюватися, але відправила з міста чоловіка. Раптом вона починає плакати і просить передати йому привіт. Володь, мой муж, Наташа і Льоша, які прийняли моєго мужа. У нас все хорошо, ми живі, здорові поки. Вов, ти не переживай за мене, я не жалію ні грама, що я не уїхала. Ми держимося. Невдовзі ми розуміємо, чому жінка звернулася до незнайомих репортерів. Зв'язку взагалі ніякого. В Лисичанську немає. В таких умовах місцеві волонтери запустили незвичну пошту. Ще один момент. Так як зв'язку в Лисичанську немає, то люди, щоб тримати зв'язок із рідними, просто пишуть записки, вказують номер телефону, передають волонтерам, а ті потім, коли вмикають Starlink, пересилають цю інформацію вже рідним. І таким чином люди мають змогу хоча б дати звістку, що живі. Здорові! Цілую! У таких умовах зараз живуть навіть не тисячі, а десятки тисяч людей, гуртуючись навколо гуманітарних центрів, таких собі осередків життя. В місті залишилося порядка 20 тисяч осіб. Потреба є, ну, це здебільшого средства гігієни, тому що люди просять і цього, ну, не досить багато. А так, слава Богу, продукти привозять і ми роздаємо. Здебільшого це роздача йде по пунктам видачі, у нас їх 10 пунктів по місту. Та це йде видача на вулиці. Тут нас просять взяти із собою на, так би мовити, велику землю, кого зможемо. Давайте далі. Перестань. Все буде хорошо. Порожніми звідси виїжджати не годиться. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Равун та Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер» для марафону єдиних новин.